Так, всем здравствуйте. Снова я, Олег, с вами. Находимся сегодня суббота, 27.07. Находимся в Констанц. На границе стоим 45-ку на выходных. Наслаждаемся пейзажами. В предыдущем видео я там сидел, снимал, рассказывал, как, чего в нас так нельзя поробить. Чи спрашивать, чи рассказывать, чи дискуссировать между собой, не знаю, как правильно назвать. Чего нельзя поробить у нас на річці, в том самом Бобринці, на тій самій річці Бобринки. Це меседж для наших, так сказать, властей местных. Залучить якісь там, стимулювати якось. Тих самих фермерів, чи ще когось, ну либо кого, чи там їх звільнить від налогів, там, чи ну, якийсь там період часу. Ну, в общем, можна якісь речі придумати. Ну, наші ж будуть власті розказувати, що б ми не построїли. Ну, зробити там якийсь пірс, этот самий з'їзд, забетонірувати це все, дорожку туди завести. Тобто для людей. Да, наші будуть розказувати, якісь автомати поставити там. Платний той самий ось оцей катерок, який стоїть, ну, мінімальна якась такса, щоб воно це все окупало хоча б уборку тої території там і так далі. Дотриманням його в належному вигляді, тої прилеглої всієї території. Да, наші будуть розказувати, молодіж поламає, поб'є і так далі. Ну, це будуть ті розказувати, ті, хто не хоче нічого робити і шукають причини. Як нас, я в Ресі робив, там у нас було написано, хто хоче щось зробити, тот ищет средства. А хто не хоче нічого робити, тот ищет причину. Так і в нас. Да, молодіж у нас, ми самі такі були, да, ламають, б'ють чи ще щось. А чого вони б'ють? Потому що немає їм чим зайнятися, нема де направити ту енергію. Создайте для них условия, создайте. Я тільки що ходив, там воно просто елементарно для велосипедів зроблені такі трамплінчики з землі, нагорнути всю, велосипедні там траки такі. Зробіть це для скейта, теж так само зроблено, як басейн таке полукруге. Зробіть пару таких етих, якихось площадок, та молодіж буде там сидіти сутками. Її не вигониш оттуда, і не буде в них дурного в голову лізти і так далі. І буде порядок, і буде все нормально. Поставте пару камер, я не знаю. Ну, можна придумати. Було б желання, було б стремління. Можна це все зробити. Тільки ж у нас цього всього в людей немає. Люди собі ходять, гуляють. Отдыхають, наслаждаються. В общем, якось так. Ладно, будемо заканчувати. Підемо далі.